Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми починаємо нову рубрику в нашій передачі «Духовне чтиво». І будемо в цій рубриці презентувати новинки духовної літератури і пов'язаної з історією і життям церкви. Почнемо ми з новинки, виданої в 2011 році. Книжка присвячена пам'яті отця Рафала Владислава Керницького. Книжка видана коштом авторів, єпископа Мар'яна Бучика, Лариси Литвинюк, Наталії Статкевич, за що їм ми дуже вдячні. Книжка дуже складається з трьох розділів. Перший розділ присвячений життю отця Рафала до священичих свячень. Другий розділ, найцікавіший, описує час від священичих свячень до рукоположення на єпископа. І цей розділ описує життя Рафала за часів комуністичної окупації тут у Львові і його служіння в катедрі. Як відомо, ми отцю Рафалові завдячуємо тривання, існування католицької церкви у Львові. І книжка починається з фотогалереї отця Рафала, починаючи від фотографії 39-го року і закінчується фотографією 1991 року, 2 березня. Це є служба Божа рукоположення на єпископа. Теж в книжці дуже багато фотографій історичних, архівних, біля 300 фотографій, які ілюструють життя отця Рафала, багатий індекс, показчик духовних осіб та багато бібліографія, що дуже важливо для людини, яка цікавиться цією сторінкою в історії церкви. Наступна новинка – це в 2011 році видавництво «Свічадо» розпочало серію книжок «Зростаючи в вірі». Перша книжка цієї серії – отця Станіслава Луцажа «Головні гріхи та блаженства». Книжка, це є переклад польської мови, книжка розпочинається передмовою автора до українського видання. Цікава концепція отця Луцажа в тому, що він співставляє в цій книжці гріхи з блаженствами Нагірної проповіді. Оскільки, як пише отець, усвідомлення собі гріховності людини – це є початок духовного розвитку. І людина, котра усвідомлює собі свою гріховність, починає жити дарами Духа Святого, які плодоносять в тих обітницях, які нам Ісус дає нам під час Нагірної проповіді. Кожна людина, яка не полінується почитати цю книжечку коротеньку, отримає дуже хорошу допомогу на шляху християнського розвитку. Дуже дякую за увагу. Сподіваюся, що ці дві книжки вам, шановний глядач, дадуть змогу протриматися і дочекатися до наступної нашої рубрики «Духовне чтиво». До зустрічі!